На милицях з підтримкою до старту готується Олег Кравець. Перед стрибком у воду зняв протез. Ліву ногу чоловік втратив 2015 року на Донбасі під час розвідки. Але жагу до життя не втратив, каже Олег. Це й робить його нескореним. Нині чоловік займається громадською діяльністю, здобуває вищу освіту. В запливі представляє команду Асоціації учасників та інвалідів АТО. Кожні змагання ми приймаємо активну участь. Запрошуємо своїх побратимів для того, щоб показати, що ми не скорені, показати всьому світу, що з українцями краще не заходити, тому що ми в будь-якому стані будемо битися і перемагати. Плавання нескорених – відкриті змагання для всіх охочих. В запливах і студенти, і ветерани спорту, і ті, хто хоче потрапити до олімпійської збірної. Олександр Шаповалов – 4 роки на інвалідному візку після побутової травми. Цьогоріч студент вперше виступає з нескореними від інваспорту. З рік десь займаюся плаванням, я сам з області, я живу, знімаю квартиру тут, рядом коло басейну. І хочу попасти в зборну Ніколаєва, але поки тільки тренуюсь. На протязі года. Зараз тільки майстер спорту в некоторих, в одній дистанції, в другій дистанції кандидат. То стараюсь плавати, щоб попасти в зборну. Це все залежить від тебе. Якщо ти сильний духом, то тебе нічого не зламає. Не травма, не АТО, нічого. Географія змагань порівняно з минулими роками розширилась, говорить представник оргкомітету Володимир Надь. Приїхали більше 100 учасників. Біля 20 команд. Офіційно, згідно сценарію, було 15 команд, але ж непосередньо в день відкриття турніру прибували команди ще. І також результатом було більше 20 команд. Основна їхня мета – перше. Це пам'ять тих, хто пішов у вічність, захищаючи свободу та суверенітет України. Друге – це патріотичне виховання молоді. Третє – це показати фізичну підготовку військовослужбовців, що вони її мають. І вони готові виконувати всі накази за призначення. Переважна кількість плавців – військовослужбовці з Одещини та міста Очаків. Запрошуємо всіх військовослужбовців Очаківського і Миколаївського гарнізону. Ну і зараз у нас ще приїхали і Одеський гарнізон. Одеська академія сухопутних військ, Одеська військово-морська академія військово-морських сил Збройних сил України і представники військових частин водолазної школи військово-морських сил. Традиційно запливи на час – 50 метрів вільним стилем, плавання під водою на дальність та естафетне плавання по 4 людини. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.